рамках заходів, присвячених Михайлу Петренку, видатному нашому землякові, у міському будинку культури напередодні Дня міста відбувся вечір романсів. У виконанні провідних солістів Донецької філармонії лунали відомі вірші поета. Кількість творів Петренка, покладених на музику, обмежується декількома. Отже, зі сцени також лунали романси на вірші інших відомих письменників України, насамперед Тараса Шевченка і Лесі Українки. Особливою прикрасою вечора стали народні пісні. Аби передати всю красу поезії Михайла Петренка, виконавці довго готувались, вивчаючи досконало життєвий і творчий шлях поета. Я старалась вложити всю душу в ці стихи і як би понять його, що він хотів сказати, що його волновало в цей момент, коли він писав то чи інше стихотворення, яке я сьогодні читала на сцені. Слов'янськ, як гарно ти по річці Тору, по рівнині розкинув пишні садки, квіти пахучі по долині, і так красуєшся собі. Вот самая знаменитая из его песен «Мы знаем, дивлюсь я на небо, та думку гадаю» обычно поет всего два куплета. Ну, так сложилась так традиция, вот, что поет два куплета. Там написано гораздо больше стихов в этом произведении. Вот мы когда с Алешей учили, мы все это читали, посмотрели, там совершенно раскрывается по-другому смысл этой песни. Вот, поэтому там есть еще простор для творчества, это еще можно изучать, это еще можно пропагандировать как-то.